Так, добрий день. Сьогодні знову читаємо ваші коментарі, будемо намагатися прокоментувати ваші коментарі. Так, добре. Батя Мостік пише: добре, що взяли свої очки у команд, з якими за виживання мали боротися. Тепер спокійно в обстановці можна готуватися. Далі про Домюка кажуть, що він не дуже добрий лівий захисник, і Невес не дуже гарний нападник. І щоб там не казав Лупашко про об'єм роботи, нападник повинен забивати голи. Стосовно Домюка, він виконує певні ролі. В більшості матчах він з ними справлявся. Тому тут я не дуже з вами погоджуюся. Стосовно нападника, Ігор, знову ж таки, повторюся, виконує величезний об'єм якісної роботи. І погоджуся, що нападник має забивати голи, ми це хочемо. Він це дуже хоче, але наразі є як є. І вважаю, що навіть не забиваючи голи, він заслужив на те, щоб грати в основному складі, і він приносить багато користі футбольному клубу «Карпати». Зробіть трансляцію, будь ласка, матчу «Карпати-Буковина». Знову ж таки, ми робили трансляцію, коли грали товариську гру з Вересом, але ми робили тоді дуже велике навантаження, бо ми просідали фізично. Ми хотіли підтягнути цей компонент, і через це ми там десь хвилина 35-та, ми, можна сказати, зупинилися. Якість гри втрачена була, але до цього все було дуже добре. А болівальники, знову ж таки, як більшість болівальників, оцінюють кінечний результат, і ми програли 1-0. І болівальники дуже багато критикували нас, тому ми, напевно, подумали, поспілкувалися і вирішили, що, напевно, в цих матчах нема сенсу транслювати, бо не кожен болівальник розуміє контексту гри, товариської гри, що ми хочемо дати якомога більшості молодим гравцям зіграти. І тому десь можемо втрачати в якості, а потім люди роблять висновки, тому, напевно, через це ми відмовилися від трансляції. Блант 1 пише: «Карпати, напевно, єдина команда в Європі, яка забила 15 голів, і жодного з цих голів не забив нападник». Не знаю, єдині чи не єдині, але ми сьогодні якраз на теорії казали, що ми маємо більше забувати. На прикладі гри з Олександрією, коли у нас було дуже багато можливостей в плані тому, що ми не добігли 2 метри, метр. Тобто цих зусиль, які не помітив жоден болівальник, жоден експерт, ми мали їх дуже багато. І ми мали їх використовувати, а для того, щоб забивати голи, потрібна віра в себе. І віра в те, що в свого партнера, можливо, так, що тобі віддадуть, що ти зустрінешся з м'ячем. Ці зусилля, коли вони є від футболістів, вони не проходять і не минають марно, можна так сказати. Дивіться, в першому таймі ми не бачили, що Безера може використовувати цей простір, граючи проти Адамюка. В другому таймі, коли ми пропустили другий гол після пенальті, це якраз пенальті і був там, ну, використання простору було там. Ми можемо казати про те, що часто кажемо футболістам, фокус уваги має бути дуже високого рівня проти гравців високого класу в прем'єр-лізі. Тобто, якщо ти десь проспав цей момент, секунда-дві, вона вирішила цей епізод. Тобто, гравець Олександрії вибив м'яч, і Вова просто був на півпозиції. І ми пропустили цей пенальті, можна так сказати. Але все, що було у Безери, це вже після того, як ми почали розкриватися, і ми змушені були йти і голяти, можна сказати, тили. Але в цілому, ну, я кажу, оцінка ситуації, оцінка цих рішень тренерських, вона не може бути такою. Подо Луцик. Був на останніх 4 домашніх іграх. Висновок один: не вистачає агресії.
бажання є, агресії нема. Ну це, чесно кажучи, ну, взагалі, ну, з цим не погоджуюся, бо ми є одною з найпресингуючих команд ліги. Ми грали зараз на виїзді з Олександрією, яка вважає своїм найбільшою силою, це вихід, початок атаки, білда, побудова. І їм дуже комфортно, коли їх пресингують, і їх ніхто не намагається пресингувати. Приїхав дебютант прем'єр-ліги Карпати і пресингував їх весь матч, і дуже багато відбирав цих м'ячів. І я вважаю, що ми є дуже агресивною командою, і моє розуміння футболу, воно агресивне, і я з цим не погоджуюся. Можу погодитися з вами в тому, що індивідуальної агресії не вистачає, що ми як команда ми є агресивною, але і в індивідуальних ситуаціях ми маємо бути більш жорсткими, більш рішучими. Цього з цим можу погодитися. Костенко – молодий гравець, якому потрібен час перебудуватися. Це його перші матчі і перший сезон в прем'єр-лізі. Ми в нього віримо і хочемо, щоб він розвивався, ставав краще. Інша проблема в тому, що під ним немає такого досвідченого гравця, який би мав постійне місце в складі, і якого би Ян просто змінював або десь періодично грав. Тобто проблема в тому, що у нас всі гравці на цій позиції молоді, і ми постійно займаємося з тим, що повинні вгадати, хто сьогодні видасть найкращий матч свій. І тому ця нестабільність, вважаю, що це через це більше. 100% погоджуюся, що у нас більшість голосів віддається якимось яскравим діям, там, воротарю, нападнику, там, гравцям, які забивали голи, а таким гравцям, які виконують дуже великий обсяг роботи, як без м'яча, так і з м'ячем, їх не помічають. Але Пабло дуже сильно спрогресував з того періоду, як ми почали працювати. Він змінився у всьому, як в грі без м'яча, наскільки він якісний, наскільки він мобільний, так і в грі з м'ячем, наскільки він став менше допускати втрат м'яча, як він розвертає атаки, як він просуває м'яч. Гравець дійсно високого рівня. Ростік Росоловський. Чесно, Педрозу і Бруніння просто топ. Нам ще лівого захисника, і флангового нападника, і центрального нападника, і тренера такого рівня, як ці хлопці, і ми будемо боротися за Єврокубки. Ну так, да, Ростік, я з вами погоджуюся, що гравці дійсно гарного рівня. Це, знову ж таки, хочу сказати комплімент нашим скаутам, що вони виконують дуже великий обсяг роботи і якісної роботи, знаходять цих гравців, але, знову ж таки, з цими гравцями потрібно працювати, бо у них інший менталітет, як вони ставляться до холоду, до морозів, до снігу, тобто того, як коли вони не грають, вони в іншій країні, це інші складності. Але як гравці вони мають великий потенціал, і стосовно того, що ви кажете, нам потрібно дійсно укомплектуватися, пройти цю стадію становлення нашої команди. Бо якщо подивитися, минула гра була у нас, ми грали проти Олександрії, команди, яку будували 3 роки. І ми грали, і ми будуємо команду 3 місяці. І, чесно кажучи, якщо абстрагуватись від результату, то ми на виїзді діяли проти лідера чемпіонату на рівних. І ми бачимо цю перспективу, але нам дійсно потрібно підсилити декілька позицій, і ми станемо сильнішими, але, знову ж таки, все, по-перше, це тренувальний процес і робота на тренувальному полі, вона має поліпшувати нас, а будуть трансфери, не будуть, ми вже будемо бачити. Джем пише, Джем, ну дивіться, якщо так розмовляти, то у нас кожен тиждень ми залучаємо нових гравців з U19. Кожного тижня ми переглядаємо нових гравців. І ми
займалися з U19. Ми маємо уявлення про кожного гравця, який там знаходиться. І якщо ми не залучаємо гравців, то я маю сумнів, то хтось більше з нас це робить в українській прем'єр-лізі. Ну, не знаю, чесно кажучи, як там обстоять справи, але ми дуже багато уваги приділяємо цьому напрямку і відзначаємо гравців, і намагаємося їх залучати до нас, і намагаємося показати, що ми про них пам'ятаємо. І в нас грають в складі дуже багато молодих гравців. Ну, 100% не тільки в Ігорі, але безпорадно виглядає команда. Ну, знову ж таки, давайте повернемося до останньої гри з Олександрією. Ми грали на виїзді проти лідера чемпіонату, який завдав по наших воротах 7 ударів. 3 з яких було, 2 з пенальті, один зі штрафного, якого забив. І ще 4 удари, окрім цих. Ми завдали 13 ударів. Ну, то про безпорадність я б не казав, то якщо ми не кажемо там про володіння м'ячем, там не про кількість атак, про кількість кросів, про пресинг, якщо ми суто кажемо про атаку, атака – це перш за все удари. Удари в напрямку воріт, ствір воріт, і ми завдали їх практично в 2 рази більше, ніж суперник. Знову ж таки, суперник, лідер чемпіонату. Тому про безпорадність я тут не казав, але знову ж таки погоджуюся, що нам потрібна якість. І в якості, якщо ми додамо, то багато чого зміниться в загальному, в розумінні, напевно, вболівальників нашої команди і якості нашої команди. Дякую за щирі питання, за критичні питання, за позитивні питання. Дуже сподобалося питання про Пабло, бо дійсно я був також, грав на цій позиції, і дуже часто мене, можна сказати, не помічали. Ну, воно мені і не було потрібно, можна так сказати, щоб мене там відмічали, але я просто розумію його роль, наскільки він робить багато роботи, яку не оцінюється. А мені, як тренеру, напевно, приємно, що є фахівці, які бачать трошки більше, ніж результат. Бо, знову ж таки, багато з цих питань було стосовно висновки, зроблені в цих питаннях, було багато через рахунок, через кінечний результат. А це є не головним в футболі в плані того, що якщо ми хочемо зробити якісний аналіз, ми повинні абстрагуватись від результату. Тоді ми можемо більш-менш бути об'єктивними. Тому це питання, мені здається, найкраще було сьогодні.